Синтетичних наркотиків на понад мільйон гривень. У Дніпрі при спробі збуту оптової партії затримали крупного виробника метамфетаміна. У ділка в салоні його автівки полісмени вилучили понад 1 кілограма розфасованого у сліп пакети пороху та більше літра готового до вжитку первентина. Наркокухар здивував правоохоронців і під час обшуку у себе вдома. Марихуану, електронні ваги та шприц із прекурсорами винахідник сховав у подушку, яку довелося розрізати, аби дістати потаємне. Нині спритника тримають під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми. Гражданин реалізовував дане вещество як в місті Дніпрі, так і в нашому регіоні, в області. По цінам чорного ринку взяте вещество може оцінюватися в суму більше 1 мільйона гривень.